Маленький білявий хлопчик у поліцейській формі. Саме таким побачили Славка Хоробрика учні Хмельницької школи номер 24. Діти зізнаються, герой художньої книжки Оксани Радушинської не перестає їх дивувати. На бібліотечних полицях твір уже 5 років. Та його цікава наука завжди актуальна, бо базується вона на реальних подіях. Писалися ці історії у співпраці із поліцейськими, обговорювалося те, на чому варто закцентувати увагу, тому що специфіка така відповідна, як вберегти дитину від правопорушень, як дати дитині певну модель поведінки, от як діяти в тій чи іншій ситуації, не порушуючи закон, не наражаючи себе на небезпеку. У щоденнику Славка Хоробрика 15 різних історій. Їх уже не просто читають, а інсценізують. Книга стала справжньою знахідкою як для дітей, так і вчителів. Бо на прикладі малого Славка можна просто і цікаво розповісти про складне. Дітям дуже цікаво, тому що це їх ровесник, це їх майже одноліток. Ось. І сучасні діти, вони креативні. Ось. Їм теж хочеться такого теж креативу, їм хочеться творчості, їм хочеться пригод. І, звичайно, читаючи книги Оксани Петрівни, вони це все отримують. Книга про Славка Хоробрика з кожним роком збирає все більше шанувальників серед хмельницьких школярів. Тож напередодні зустрічі із Оксаною Радушинською діти написали відгук про книгу, а також показали авторці, яким вони уявляють малого героя. Він був, захищав дітей, які ще трішки би потонули. Я хочу бути такий, як Славко Хоробрик. Славко Хоробрик хотів стати поліцейським і захищати іменно не себе, а всіх громадян своєї країни, всіх людей. Хотілося б ще так мати продовження. Велике дякую автору за книгу. Нова книга про пригоди Славка Хоробрика вже написана давно, каже Оксана Радушинська. Однак її видавництво довелося відкласти через війну на Сході. Та вже незабаром нові, не менш актуальні історії про хмельницького поліцейського таки побачать світ.